Українці завдяки сумному досвіду життя у Радянському Союзі, коли всі заощадження у Сбербанку СРСР згоріли, а РФ як правонаступниця Совка відмовилась від компенсацій, а далі болючий перехід від соціалізму до ринкових реформ, коли аферисти на кшталт російського МММ крали гроші вкладників, звикли зберегти свої заощадження у валюті під матрацом. Але це найгірший варіант як для людини, так і для економіки країни, бо гроші мають працювати і створювати іще більші гроші. На цьому побудований розвинутий капіталістичний світ, коли інвестовані заощадження є забезпеченням безбідної старості або постійним додатковим доходом уже зараз. Як заробити в Україні, якщо у вас на руках, наприклад, $300? Здавалося б, сума невелика і хочеться, щоб ці гроші працювали. Але куди їх можна вкласти? Можна купити акції відомої компанії. Класика інвестування. Традиційно вони дають дохідність близько 8-12% на рік. Але тут треба бути готовим до гойдалок. Сьогодні ринок росте, ви в плюсі, завтра впав і вже у мінусі. У цілому хороший інструмент, але обмежений у доступності, бо український фондовий ринок практично не існує. Можна придбати міжнародні акції через закордонного брокера, але це складно. Не завжди прозоро, і гроші виводяться з країни. Облігації – це спокійний варіант. Дохідність у середньому до 15% на рік. Ризики мінімальні, особливо із державними. Це, по суті, коли ви даєте гроші під відсоток державі чи великій компанії. Надійно, ліквідно, без драйву. Золото і метали – старий добрий захист від інфляції. Дохідність тут середня – 5-7% на рік. Але великого зиску чекати не варто. Золото не виплачує дивідендів, а ще його не так просто швидко продати. Для портфеля може й варто мати, але як основну інвестицію – навряд чи. Класична нерухомість. Купив квартиру, здав, отримуєш дохід. Але для цього потрібно мати багато грошей на старті, ще й шукати орендарів, робити ремонти тощо. Ще одним трендовим варіантом для інвестицій є криптовалюти. Але тут можна як швидко злетіти, так і впасти. Потенційно прибуток шалений – 20, а можливо навіть і 50% і більше. Але ризики іще більші. Ринок дуже волатильний, регуляція слабка, ніхто нічого не гарантує. Для досвідчених гравців і тих, хто готовий ризикувати, але точно не для збереження грошей і пасивних інвестицій. Доступних інструментів інвестування в Україні обмаль, і це факт. У 2021 році до повномасштабної війни українці вклали в нерухомість близько $9,7 мільярда. Ще 25 мільярдів зберігалося на депозитах, а 30-35 мільярдів лежать під матрацом. Чому так? Тому що люди не знають, куди можна інвестувати свої заощадження. Відсутність можливостей для інвестицій – це системна проблема, яка напряму впливає на добробут мільйонів українців. Люди звикли не довіряти ринкам і просто зберігають гроші в кишенях. Але в такому випадку вони знецінюються, не витрачаються на споживання, не створюють обіг в економіці, і тоді бідність для країни стає нормою. А бідність – це не лише про гроші. Це про залежність від держави та популістів, які обіцяють низьку комуналку замість розвитку. Занепад міст, бо приватний капітал не йде в інфраструктуру. Деградацію економіки, бо ніхто не вкладає у майбутнє. У розвинених країнах люди інвестують, а не просто зберігають. Одним із найефективніших інструментів довгострокового інвестування стали РЕІТ-фонди нерухомості. Дохідність у них стабільна, у середньому 10% на рік. Це не космос, але доволі надійно. Приємний бонус – РЕІТи виплачують дивіденди регулярно. А ще вони легко продаються, тобто ваші гроші не застрягають, як у класичній нерухомості. Плюс усе офіційно, прозоро і з мінімальними порогами входу. Можна починати навіть з невеликих сум. У США протягом останніх 20 років РЕІТ давали середню дохідність 9-12% річних у доларах, що випереджає цінні метали, облігації та навіть індекс S&P 500 у деякі періоди. РЕІТ – це золота середина, що поєднує стабільність і зручність. Для тих, хто шукає баланс між прибутком і безпекою, це дуже розумний вибір.
оскільки можна заробити без великих вливань. В українських реаліях REIT – це ще й захист від інфляції, прив'язка до твердого активу і можливість вкладати гроші в економіку, будівництво нових об'єктів, створення робочих місць. Це якраз той випадок, коли гроші працюють і на тебе, і на Україну одночасно. І головне, український ринок REIT уже існує. Компанія Інжур – перша, хто створив справжній інвестиційний інструмент у комерційну нерухомість. Станом на травень 2025 року в управлінні компанії знаходиться активів на понад 3 мільярди гривень. Залучено близько 18 тисяч співвласників, які вже отримали понад 784 мільйони гривень доходів. У цьому відео, яке ми зробили у партнерстві із компанією Інжур, ми докладно розповімо, як саме працює REIT-модель, чим вона вигідна, у чому її сила та чому це найперспективніший спосіб стати інвестором в Україні. Real Estate Investment Trust – інвестиційний фонд нерухомості. Це компанія, яка володіє або керує нерухомістю та заробляє на цьому гроші, а потім ділиться прибутками з інвесторами. Фонди компанії можуть володіти різною нерухомістю – супермаркетами, ресторанами, офісами, багатоквартирними будинками, складами, готелями, лікарнями, дата-центрами – усе, що приносить гроші. REIT дає змогу кожному інвестувати в нерухомість, не купуючи безпосередньо саме приміщення. Наприклад, є великий торговий центр. Замість того, щоб одну таку будівлю купувала одна багата людина, її купує фонд REIT, що залучає багато інвесторів. Кожен може купити шматочок і отримувати відповідну частку доходу. Переважно нерухомість здають в оренду і отримують за це плату. Далі дохід розподіляється між інвесторами у вигляді дивідендів. Зараз REIT фактично це єдиний інституціональний і доступний інструмент інвестицій. Вони дають стабільний доход і ще й нерухомість із часом зростає у ціні. Тому це вигідна можливість для зменшення ризиків і одночасно для отримання прибутку. І якщо купівля квартири – це споживча інвестиція, вона не приносить регуляторного доходу, а навпаки – вимагає значних вкладень або на старті, або постійних витрат на відсотки за іпотеку, страховку, утримання. Натомість REIT інвестують у комерційну нерухомість. Крім того, REIT – це ліквідна інвестиція, яка диверсифікована по різних об'єктах, тому це набагато менш ризиковано, ніж інвестування в одну квартиру. Ідея REIT виникла у США ще у 1960-х роках. Метою було надати людям можливість інвестувати в нерухомість так само легко, як купувати акції компаній. Велика нерухомість мала стати доступною для пересічного інвестора. Замість того, щоб купувати цілу будівлю чи офіс, можна просто придбати акції фонду і отримувати прибуток від оренди цієї нерухомості. І, як виявилось, ця ідея стала затребуваною. На сьогодні існує близько 1000 зареєстрованих REIT у 44 країнах світу. Загальна вартість їх активів досягає 4 трильйонів доларів. Це включає публічні фонди, які володіють майже 600 тисяч об'єктів нерухомості. Але різні країни мають свої особливості в тому, як працюють ці фонди. Наприклад, у Франції REIT мають виплачувати мінімум 95% доходу інвестора. В Нідерландах – 100%, та попри всі відмінності, обов'язково компанії, що працюють за REIT-моделлю, мають відповідати 3 основним кваліфікаційним вимогам. А саме, перша – понад 75% активів повинні бути інвестовані у нерухомість. Друге – понад 75% доходу компанія повинна отримувати від оренди чи продажу нерухомості. Ну і третє, найголовніше – понад 90% прибутку компанія повинна виплачувати інвесторам у вигляді дивідендів. У лютому 2022 року в Україні з'явилась перша REIT-компанія – Інжур, яка дала змогу українцям об'єднуватися для того, щоб інвестувати у велику комерційну нерухомість. Назва Інжур пішла від скорочення Investment by Жоржі. Андрій Жоржі є засновником та CEO компанії Інжур.
За 3 роки компанія змогла залучити понад 75 мільйонів доларів інвестицій від 18 тисяч українців. За допомогою REIT тепер кожен українець має можливість стати співвласником нерухомості, яка здається в оренду найбільшим українським та міжнародним компаніям. Усе почалося з простої ідеї – зробити інвестиції доступними для широкого кола українців. Сьогодні ця ідея перетворюється на реальний механізм об'єднання капіталу, який відкриває нові можливості, сприяє розвитку прибуткових проєктів в Україні. В Україні можливість створювати інвестиційні фонди нерухомості заклали у 2012 році із прийняттям закону про інститути спільного інвестування. Інститут спільного інвестування, простіше кажучи, це спосіб об'єднати гроші багатьох інвесторів, щоб разом придбати те, що поодинці кожному з них не під силу. Але протягом багатьох років не було жодних компаній, які працювали б за подібною моделлю. Передусім, це було складно реалізувати через відсутність розвинутого фондового ринку. В українських умовах REIT-фонд – це пайовий інвестиційний фонд нерухомості, у якому всі активи належать інвесторам на праві спільної чи часткової власності. У багатьох країнах існують спеціальні закони, які дозволяють REIT-структурам зменшити податкове навантаження, якщо вони дотримуються визначених вимог. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки діє правило: якщо фонд виплачує щонайменше 90% прибутку у вигляді дивідендів, він звільняється від сплати податку на прибуток компанії. Це робить модель привабливою для інвесторів, адже прибуток не оподатковується двічі – спершу на рівні компанії, а потім на рівні інвестора. В Україні також закладена податкова перевага. Пайові інвестиційні фонди, що діють у формі інститутів спільного інвестування, не є платниками податку на прибуток. Це означає, що інвестиційний прибуток не оподатковується на рівні самого фонду, а лише на рівні інвестора під час отримання дивідендів або продажу сертифікатів. Залучення коштів здійснюється через продаж цінних паперів, інвестиційних сертифікатів. Це дозволяє акумулювати малі суми від багатьох роздрібних інвесторів, що створює значний фонд для того, аби вкладати у великі та прибуткові об'єкти нерухомості, які раніше були недосяжними для індивідуальних інвесторів. Тож, REIT – це фонди, які володіють, управляють або фінансують дохідну нерухомість і розподіляють більшу частину прибутку між співвласниками. На відміну від традиційного підходу, коли для інвестицій у нерухомість потрібні значні кошти, REIT дозволяє інвестувати з меншим капіталом, отримуючи частку в професійно керованому портфелі об'єктів. REITs володіють різними типами нерухомості. Залежно від структури доходу та типів активів, вони поділяються на пайові, іпотечні та гібридні. Основна різниця між ними полягає в тому, у який актив інвестують і на чому вони заробляють. Пайові REIT – це найбільш поширений тип. Вони інвестують безпосередньо в об'єкти нерухомості, торгові центри, склади, офіси, житлові комплекси тощо. Основне джерело доходу – орендна плата. Іпотечні REIT – ці фонди не купують нерухомість напряму, а інвестують в іпотечні кредити або в цінні папери, забезпечені іпотекою. Їхній дохід формується внаслідок процентної маржі, різниці між ставками кредитування та позики. Гібридні REIT поєднують у собі обидві моделі, інвестують як у фізичну нерухомість, так і в іпотечні активи. Це дає змогу диверсифікувати джерела доходу, але водночас і комбінує ризики обох типів. Наприклад, Інжур володіє нерухомістю напряму. Класичний приклад пайового REIT. Фонди компанії інвестують у придбання високоліквідної нерухомості, яка знаходиться у популярних локаціях із великою кількістю людей чи автомобільного трафіку, і яка здатна генерувати стабільний грошовий потік. Основним джерелом доходу є орендна плата за довгостроковими контрактами, яку фонд отримує від відомих орендарів національних або міжнародних компаній. Також фонди заробляють на капіталізації нерухомості, тобто на її здорожчанні. Першим кроком у реалізації ідеї колективних інвестицій в Україні від компанії Інжур став фонд 1001.
Цей проєкт був справжнім викликом, адже у лютому 2022 року, коли фонд запустили, український ринок ще не був готовий до формату спільного інвестування. Люди просто не розуміли, як можливо, щоб десятки чи сотні інвесторів володіли одним об'єктом нерухомості. На відміну від класичних REIT-моделей, які спершу залучають кошти інвесторів, а потім купують активи, фонд 1001 був повністю профінансований власними зусиллями. Таким чином, інвестори одразу отримували частку в готовому, працюючому активі, який можна було фізично побачити і оцінити. Щоб зробити інвестування прозорішим, емісія цінних паперів фонду була прив'язана до площі об'єкта. 3604 інвестиційні сертифікати відповідали 3604 квадратним метрам. Це дозволило кожному інвестору чітко зрозуміти, яку частку в об'ємі він має. Такий підхід допоміг сформувати довіру та поступово зібрати першу спільноту інвесторів. Наступним кроком став фонд Інжур 2001, орієнтований на співпрацю з мережею ресторанів Макдональдс. На відміну від попереднього, цей фонд мав мультиоб'єктну структуру, тобто міг володіти декількома об'єктами одночасно, але за умови, що орендарем виступає саме Макдональдс. Перший об'єкт фонд придбав за власні кошти, а наступні вже фінансувались спільнотою інвесторів. Третій масштабний проєкт – фонд Інжур Супермаркет. Він став черговим етапом еволюції. Це мультиоб'єктний фонд із метою акумулювати у своїх активах понад 100 супермаркетів. У ролі орендарів можуть виступати різні відомі мережі. Наразі до портфелю фонду входять 5 об'єктів. 4 з них орендує Сільпо, 1 – Фора. Саме через такі фонди компанія Інжур поступово виводить на український ринок модель REIT-інвестування, суть якої полягає в попередньому залученні коштів, що дозволяє не лише розвивати великі проєкти, а й диверсифікувати ризики для інвесторів. Також інвестиційна компанія Інжур вже сьогодні реалізує проєкти, спрямовані на розвиток критичної інфраструктури в Україні. Одним з них є фонд Інжур Енерджі, що спеціалізується на розвитку та відновленні малої генерації енергії, ключового елементу енергетичної безпеки держави. Незважаючи на відсутність попереднього досвіду в енергетичній галузі, команда фонду свідомо обрала цей напрям як прояв активної громадянської позиції та відповідального бізнесу, розуміючи його стратегічну важливість для країни. Фонд створено з місією посилити енергонезалежність України та забезпечити прибуток інвесторам за рахунок зростання вартості активів. Перший об'єкт фонду – газопоршнева маневрова електростанція потужністю 18 МВт. Компанія запускає подібні напрями, бо це не лише про прибуток, це підтримка та розвиток української економіки. Як відбувається інвестиція? Щоб розпочати інвестування, потрібно зареєструватися на сайті Інжур. Це одночасно і створення особистого кабінету і відкриття рахунку у цінних паперах. Після придбання цінних паперів інвестор стає учасником фонду та співвласником всіх його активів. Облік цінних паперів здійснюється у системі Національного депозитарію України. Підтвердженням цього є виписка з депозитарної установи, яку інвестор отримує на електронну пошту після укладання угоди. Також інвестор отримує звіт про укладену угоду, де зазначено, які саме цінні папери він придбав і за якою ціною. Важливо розуміти, що купуючи цінні папери, інвестор не стає власником конкретних квадратних метрів. Фонд володіє усіма активами як єдиним цілим. Інвестор є співвласником усіх об'єктів фонду. Це дає йому право на отримання дивідендів, але не дає можливості самостійно розпоряджатися певною частиною нерухомості. Під час реєстрації фонду обов'язково вказується термін його діяльності – 10, 15, 20 років. По завершенні цього строку можливі два основні сценарії. Продовження орендного контракту на оновлених комерційних умовах. У цьому випадку фонд зберігає право власності на актив, а інвестори продовжують отримувати пасивний дохід від оренди. Інший варіант – це продаж активу. Однак навіть у цьому випадку передбачено попереднє продовження договору оренди. Це важливий момент. Об'єкт передається новому власнику вже з чинним довгостроковим договором оренди, що робить інвестицію привабливою для стратегічних покупців. Рішення щодо продажу приймає компанія з управління активами, виходячи з того, що у конкретний момент було вигідніше – продовжити володіння активом і генерувати стабільний дохід, чи реалізовувати об'єкт.
Загалом у REIT-фондах орієнтація йде на довгострокове володіння активами із подальшим продовженням оренди, але якщо в конкретній точці часу ринкова кон'юнктура вкаже на те, що продаж активу є значно вигіднішим, ніж подальше володіння, то буде прийнято відповідне рішення на користь інвесторів. Інжур офіційно виступає податковим агентом, тож інвестори отримують уже оподаткований чистий дохід. При кожному нарахуванні дивідендів сплачується 9% податку на доходи фізичних осіб і 5% військового збору. Податок на інвестиційний дохід, приріст вартості сертифікатів на момент їх продажу, становить 23%, 18% податок на доходи фізичних осіб і 5% військовий збір. Розрахунки та сплата податків за двома типами доходу проводиться автоматично. Це робить інвестиції зручними з точки зору податкового адміністрування. Отже, як інвестувати в REIT і з чого почати? Де відкрити рахунок і які документи потрібні? Інвестувати у фонди інжур просто та легко. Для підписання угоди онлайн знадобиться банк ID, НБУ або Дія та цифровий підпис. Для підписання офлайн в офісі у Києві необхідний паспорт та ІПН. Покроковий алгоритм на сайті передбачає реєстрацію у кабінеті, необхідно створити обліковий запис на сайті інжур. Для цього потрібно верифікуватися через Дію підпис або банк ID, заповнити анкету зі своїми персональними даними та завантажити особисті документи. Після реєстрації потрібно відкрити персональний інвестиційний рахунок. Далі можна переглядати доступні фонди, обрати той, що відповідає цілям, і здійснити вклад усього за кілька кліків. Інвестиції у фонди нерухомості дають можливість отримувати пасивний дохід у вигляді дивідендів на банківську картку уже з наступного місяця. Також для зручності доступна функція автоматичного реінвестування. Кожен інвестиційний фонд має зареєстровану номінальну вартість цінного паперу. Це обов'язкова вимога законодавства при створенні фонду. Наприклад, в одних фондах вона може становити 1 тисячу гривень, в інших – 4 тисячі гривень. Це умовна сума, яка не пов'язана із реальною вартістю активів фонду та має значення лише на етапі реєстрації. Після запуску фонду формується вартість чистих активів на один інвестиційний сертифікат. Саме за цією ціною інвестор купує цінні папери. Чиста вартість розраховується щоденно, згідно із формулою, затвердженою законодавством. Наприклад, у фонді інжур Супермаркет номінальна вартість сертифіката становить 1 тисячу гривень, а фактична вартість на сьогодні – 1215 гривень 26 копійок. Купити сертифікат від фонду можна за його поточною вартістю чистих активів. Із практичного погляду, чим нижча номінальна вартість, тим зручніше інвестору нарощувати вкладення. Менший крок для входу. Водночас вартість активів фонду не впливає на номінальну вартість сертифікатів. Якби у фонді інжур 2001 випустили більше сертифікатів меншого номіналу, це б не змінило сумарну вартість активів, просто змінилася б кількість паперів в обігу. Важливо зазначити, що у пайовому інвестиційному фонді кількість придбаних інвестором сертифікатів не дає жодних управлінських прав. Навіть якщо прийде великий інвестор зі значним бюджетом для інвестицій, це не дає йому право вирішувати майбутнє фонду і, наприклад, перетворити його на інше цільове призначення. Згідно із законодавством України, придбавши сертифікати, співвласник активів фонду отримує дохід у вигляді дивідендів, але не впливає на прийняття рішень щодо управління нерухомістю чи інвестиційною стратегією. Усі співвласники рівні між собою, незалежно від обсягу вкладень. Усі рішення ухвалює компанія з управління активами. Саме вона здійснює управління фондом в інтересах усіх співвласників. Великий інвестор не змінить долю фонду, може лише проінвестувати більше коштів. Дивіденди нараховуються на кожен сертифікат, тому дохід інвестора прямо пропорційний кількості придбаних сертифікатів і проводяться через банківську систему відповідно до реєстру власників від Національного депозитарію України.
аналог НБУ у сфері цінних паперів. Жодних виплат коштом нових інвесторів, тільки з реального доходу від оренди нерухомості або вкладення інвестицій в ОВДП, як у фондах Інжур, Житній та Ocean, що поки не володіють нерухомістю. Управляюча компанія, звичайно, що отримує винагороду, яка визначається в регламенті кожного фонду. Як правило, це до 2% вартості чистих активів на рік, а фактично в межах 1–1,5%. Цей показник перевіряється під час річного аудиту. Якщо прибутковість фонду перевищує запланований рівень, компанія з управління активами може отримати премію не більше 15% від перевищення, що також закріплено у регламенті. Усі доходи компанії Інжур формуються з орендних надходжень. Жодних додаткових комісій інвестори не сплачують. Модель роботи побудована так, що усі сторони зацікавлені в ефективності фонду. Якщо заробляє фонд, отримують прибуток і інвестори, і компанія. Якщо прибутку немає, не заробляє ніхто. Саме тому компанія з управління активами зацікавлена у високоякісних інвестиційних об'єктах у локаціях з високим трафіком, що забезпечують стабільний дохід. Це принципова стратегія довгострокового зростання. Продати сертифікат так само легко, як і купити. Існує два основні способи продажу. Перший – продаж сертифікатів через особистий кабінет на сайті. Це найшвидший і найпростіший варіант. У кабінеті інвестора передбачена кнопка «Продати». Це заявка на викуп фондом цінних паперів за вартістю чистих активів. Фонд виступає брокером і після підтвердження заявки викуповує сертифікати в інвестора. Він одразу бачить орієнтовну суму, яку отримає з урахуванням оподаткування інвестиційного прибутку. Брокер автоматично розраховує прибуток за методом FIFO – першим куплено, першим продано. Наприклад, сертифікат було куплено за 1010 гривень, а продано за 1100 гривень. Інвестиційний прибуток складе 90 гривень, з яких буде сплачено податок. У результаті інвестор отримує чистий оподаткований дохід. Проте, якщо вільних сертифікатів у фонді більше не лишилося, інвестори можуть не тільки продати сертифікати фонду, але й обрати альтернативний шлях – продати їх через спільноту Інжур. Це другий спосіб – перепродаж сертифікатів іншим інвесторам. Вторинний ринок. У приватному чаті інвестори можуть виставляти свої сертифікати на продаж за ринковою ціною, вищою за вартість чистих активів. Це можливо, коли фонд уже повністю проданий і нові інвестори не можуть потрапити туди напряму. Сьогодні до спільноти Інжур уже долучилося близько 18 тисяч інвесторів, і з кожним днем це число зростає. Щоб приєднатися до внутрішньої спільноти Інжур, достатньо зареєструватися на сайті Інжур, пройти верифікацію, відкрити рахунок та отримати запрошення до спільноти, де інвестори спілкуються, діляться досвідом. Відбувається купівля-продаж сертифікатів між співвласниками. Можна побачити реальні кейси, результати, запитати пораду. Легше зорієнтуватися, чи підходить вам цей інструмент і з чого краще почати. Угоди в будь-якому разі супроводжуються брокером, компанією Інжур, і здійснюються офіційно, без прямих переказів між фізичними особами. Це вже фактично внутрішня біржа, хоч поки що й у напівручному форматі. Викуп фондом в середньому займає годину-дві. У робочий час продаж у спільноті до 4 годин. Навіть на великі суми інвестори можуть вільно входити та виходити. Зараз Інжур працює над створенням повноцінного мобільного додатку, аби зробити процес купівлі та продажу інвестиційних сертифікатів таким же зручним і зрозумілим, як на фондовій біржі. Буде реалізована система ордерів. Інвестор зможе виставити заявку на купівлю або продаж за бажаною ціною і просто дочекатися угоди. Все автоматизовано, без потреби в додатковій комунікації. І з появою цього додатку Інжур може стати першою реальною біржею для приватних інвесторів в Україні, де кожен зможе вільно інвестувати, торгувати і формувати свій капітал. В українському суспільстві давно укорінився стереотип. Люди звикли вважати, що у сфері приватизації немає місця простим людям. Усе скуплять олігархи, бо в них великі гроші, зв'язки і вхід без черги. І хоча цей страх не безпідставний, останні досвіди свідчать, коли з'являється конкуренція, правила гри змінюються.
У вересні 2024 року відбувся перший онлайн-аукціон із великої приватизації – продаж київського готелю «Україна». Торги розпочалися з 1,5 мільярда гривень. У боротьбі брали участь 3 учасники, але боротьба виявилася серйозною. Фінальна пропозиція сягнула понад 2,5 мільярда гривень. У 2,4 рази більше за стартову ціну. Це чіткий сигнал. Ринок працює, коли є змагальність. Ще один кейс – продаж занедбаного військового комплексу Івано-Франківського котельно-зварювального заводу. Об'єкт малої приватизації мав скромну стартову вартість у 20,4 мільйона гривень. На аукціоні ціна злетіла до 2,6 мільярда гривень, що свідчить про аномально високий попит і відсутність договірняків. До речі, у нас на каналі є серія крутих відео «Історія приватизації в Україні. Що пішло не так і як треба правильно». А також приватизація без олігархів. Як прозоро продати держвласність. Поряд з успішними кейсами є відверто провальні історії, які демонструють, що без конкуренції і прозорих механізмів нічого не зміниться. Серед найбільш гучних прикладів – Запорізький алюмінієвий комбінат (ЗАЛК). Стратегічне підприємство могло б стати потужним інвестиційним проєктом, але в результаті боргових зобов'язань жоден покупець не зважився його придбати. Білгород-Дністровський морський торговельний порт теж не зміг знайти нового власника. Цікавість із боку інвесторів була нульовою. Ганнопільський спиртовий завод пережив 5 невдалих аукціонів. Чому так сталося? Одна з причин – не було достатньо гравців, що створили б конкуренцію. REIT якраз виступає механізмом, який дає змогу звичайним громадянам об'єднувати капітали і конкурувати з великим бізнесом. Це як на виборах. Окремо голос нічого не вирішує, але разом змінює систему. У таких умовах фонди нерухомості «Інжур», навіть якщо вони не перемагають, формують здорову конкуренцію. Яскравий приклад – фонд «Інжур Хотел», створений спеціально для участі в аукціоні із приватизації готелю «Козацький». Це була знакова локація і водночас перший досвід участі у великому приватизаційному аукціоні. Фонд посів 2-ге місце, програючи усього на 1 тисячу гривень завдяки тактиці переможця. В англійському аукціоні висока закрита ставка на старті дала перевагу останнього ходу. Однак це не поразка, а важливий крок. Коли фонд, що представляє інтереси сотень звичайних інвесторів, підвищує ставки на ринку, це вже змінює саму архітектуру доступу до державної власності. Саме присутність фонду на торгах змусила підвищити ставки. Це створило реальну цінову конкуренцію і підвищило фінальну вигоду. І що більше буде таких кейсів, то менше буде мертвих аукціонів. У цьому сила REIT. Учасник формує ринок, демонструючи, що інвестувати в об'єкти державної власності можуть не лише великі фінансово-промислові групи. Це альтернатива олігархічній монополії. Наприклад, інвестиційний фонд «Інжур Ocean», створений з метою викупу частки в одному з найбільш інвестиційно привабливих об'єктів на українському ринку – торговельно-розважальному центрі Ocean Plaza. Уже зібрано коштів на суму понад 605 мільйонів гривень. Від більш як 7 тисяч інвесторів. Наразі очікується оголошення аукціону від Фонду державного майна України. Слід відмітити, що навіть у період очікування управляюча компанія не тримає залучені кошти без руху, а тимчасово розміщує їх у державні військові облігації. Це дозволяє забезпечити 2 ключові пункти. Інвестор починає отримувати дохід одразу, з першого місяця інвестування, навіть до моменту викупу об'єкта. Фонд генерує прибуток, інвестуючи у надійний державний інструмент, який одночасно підтримує економіку України та сектор оборони. Дохідність таких тимчасових інвестицій становить орієнтовно 13-15% річних у гривні. Після завершення приватизації очікується зовсім інший рівень прибутковості. Прогнозована дохідність близько 20% річних, має прив'язку до курсу долара. Звісно, фактична доходність залежатиме від умов викупу об'єкта, насамперед від фінальної ціни придбання. Проте модель роботи фонду «Інжур Ocean» передбачає стабільну дохідність на всіх етапах, як до, так і після приватизації.
Також до моменту приватизації управляюча компанія «Інжур» відмовилась від будь-якої винагороди. Це принципова позиція. Компанія не заробляє до моменту, поки фонд не придбає основний актив. Адже купівля ОВДП – це лише тимчасове розміщення коштів, а реальна мета фонду – володіння комерційною нерухомістю та дохід від оренди. Якщо раптом фонд не виграє аукціон, то усі кошти інвесторів повертаються в повному обсязі, відповідно до кількості сертифікатів, які вони придбали. Так відбулося і з фондом «Інжур Хотел», який вже згадувався. Він не зміг приватизувати заявлену нерухомість і максимально швидко повернув всі гроші інвесторам. Тобто фонд не може зібрати гроші і витратити їх за іншим цільовим призначенням. Якщо в інвестиційній декларації вказано, що метою є викуп частки торгового центру через приватизацію, то саме цей об'єкт і є єдиною допустимою метою інвестування. У разі невдачі на торгах чи скасування аукціону фонд не має права вкласти ці гроші в іншу нерухомість. Якщо фонд ліквідовується, то повернені кошти надходять на брокерські рахунки, звідки кожен інвестор може або інвестувати далі в інші фонди, або вивести кошти без комісій, затримок чи обмежень. Актуальний кейс, який зараз у процесі формування приватизаційного фонду, це «Інжур Житній». Стихійна торгівля в різних районах міста – це наслідок відсутності цивілізованих ринків. Житній ринок на Подолі, у Києві, наразі перебуває в комунальній власності. Торгівля в неприйнятних умовах, бруд, руйнування, відсутність нормальних вбиралень – це не людиноцентричний підхід. Тому мова йде про перетворення ринку у сучасне місце тяжіння, яке стане привабливим як для киян, так і для гостей міста, включаючи зони для харчових продуктів, заходів та ресторанів. Мета «Інжур» – зробити Житній культурним і гастрономічним центром столиці, зберігши його архітектурну автентичність і створити місце для розвитку українських фермерів і підприємців. Ще до прийняття владою рішення про продаж активу вже триває громадське обговорення із залученням мешканців, підприємців, активістів. Йдеться вже не просто про кому продадуть, а яким буде цей простір, хто і як ним керуватиме, яку функцію він виконуватиме для міста. Уже відбулося 2 публічних обговорення проєкту майбутнього Житнього. Є конкуренція ідей, є аргументи, і це найкраще, що може трапитись із будь-яким об'єктом перед оновленням. Майбутню долю житнього ринку розглядають у кількох напрямках. Депутати Київради пропонують продати ринок. На їхню думку, це дозволить зберегти будівлю і дати їй нове життя. Натомість у КМДА виступають проти такого кроку. Продаж є ризикованим, тож закликають до моделі оренди з умовами, що гарантують збереження функціоналу ринку. Є інший громадський підхід. Ресторатор Євген Клопотенко пропонує залишити ринок у власності міста, але передати управління громадській організації. Позиція «Інжур» – жодних орендних аукціонів прихованої чи гібридної приватизації, тільки прозорий аукціон із приватизацією для всіх. Фонд «Інжур Житній» пропонує реконцепцію капітального відновлення ринку із загальним розміром інвестицій 700 мільйонів гривень. Для реалізації своїх намірів «Інжур» співпрацює з міжнародною компанією Colliers та провідною українською архітектурно-інженеринговою компанією AVR щодо розробки плану майбутнього житнього ринку. «Інжур» підтримує включення житнього ринку до об'єктів культурної спадщини. Петиція за збереження архітектурної спадщини житнього ринку та чесні правила його приватизації уже підписана, і наразі очікується її офіційний розгляд та відповідь від Київської міської державної адміністрації. Також подано окремо офіційну заяву з ініціативою включити будівлю житнього ринку до переліку об'єктів приватизації. Станом на травень 2024 року до ініціативи доєдналося майже 4 тисячі небайдужих українців. Залучено більш як 62 мільйони гривень. Середня річна дохідність фонду за 10 років після приватизації – 10% річних у доларах. Фінальна дохідність буде залежати від ціни приватизації. За допомогою РЕІТ-моделі, об'єднавшись, звичайні громадяни можуть змінити історію цього об'єкту і дати йому нове дихання. Чия ідея виявиться більш життєздатною, покаже майбутнє, але однозначно дискусія дає шанс на успішну трансформацію, яка працює на людей, а не в інтересах
певного бізнесу. Потенційно має прийти ефективний власник в особі управляючої компанії і навести лад, зробити ринок одним із провідних у Європі. Уявіть, якщо в Україні буде хоча б 10 таких REIT-фондів, вони змагатимуться за право вкладати у найцікавіші об'єкти – ринки, склади, офіси, житлові комплекси, і кожен з них буде не просто бізнесом, а справжнім агентом змін. Якщо буде політична воля продати ринок, Інжур братиме участь в аукціоні, щоб стати власником історично важливої будівлі та забезпечити її надійне та прибуткове майбутнє. Якщо аукціон буде програно, то компанія повертає гроші інвесторам. Інвестування в REIT поєднує стабільність нерухомості з ліквідністю фінансових ринків. Однією з основних переваг REIT є висока дохідність через регулярні дивідендні виплати. Хоча в Україні законодавство не вимагає обов'язкової виплати дивідендів, в Інжур обрали практику розподілу не менше 90% прибутку, що дозволяє відповідати вимогам американської моделі REIT. Це робить REIT особливо привабливим інструментом для інвесторів, які прагнуть пасивного доходу. У випадку з Інжур виплати дивідендів проводяться щомісяця, що значно перевершує частоту виплат в більшості традиційних фінансових інструментів, наприклад, акцій чи банківських вкладів. Більшість класичних REIT торгуються на фондових біржах, що забезпечує високий рівень ліквідності. Інвестор може у будь-який торгівельний день купити або продати свої цінні папери. В українському контексті у структурі Інжур реалізовано власну модель внутрішньої біржі. Інвестори можуть продати свої сертифікати як фонду за офіційною ціною, вартістю чистих активів, так і іншим інвесторам за ринковою, часто вищою ціною. Значною перевагою REIT перед інвестуванням у власну нерухомість є низький поріг входу. Інвестиції у традиційну нерухомість потребують мінімум сотень тисяч, якщо не мільйонів гривень. У випадку REIT інвестування можливо з невеликих сум, буквально з одного сертифіката. Це відкриває шлях до інвестування широкому колу українців, включно з тими, хто не має значного стартового капіталу. Крім того, такий підхід дозволяє поступово нарощувати інвестиційний портфель, отримуючи прибуток уже з першої ж угоди. Ще однією перевагою є відсутність операційного клопоту. На відміну від класичного орендного бізнесу, де власнику потрібно взаємодіяти з орендарями, займатися ремонтом, обслуговуванням, сплатою податків та комунальних послуг, REIT повністю звільняє інвестора від щоденних турбот. Усю управлінську функцію виконує професійна компанія-управитель, яка зацікавлена в тому, щоб об'єкт стабільно генерував дохід. Купуючи цінні папери REIT, інвестор автоматично отримує частку у великому портфелі нерухомого майна, що суттєво знижує ризик у порівнянні з купівлею одного конкретного об'єкта. До прикладу, фонд Інжур Супермаркет інвестує лише у комерційну нерухомість, здану в довгострокову оренду великим мережам. Це дозволяє досягти стабільної та прогнозованої дохідності навіть у турбулентні економічні періоди. Кожен фонд Інжур має офіційно зареєстрований регламент та інвестиційну декларацію, які чітко визначають, куди можуть бути спрямовані кошти інвесторів. Це унеможливлює зміну цілей інвестування без ліквідації фонду та повернення коштів, що забезпечує високий рівень довіри, передбачуваності та захисту для співвласників. Перше, на що звертають увагу інвестори, це поріг входу у фонд. Існують фонди із фіксованим мінімальним порогом інвестування, визначеним законодавчо. Наприклад, Інжур Супермаркет чи Інжур 2001 – це фонди нерухомості зі встановленою законодавством вимогою. Зайти в них можна лише купивши не менше 122 сертифікатів. У грошовому еквіваленті це близько 150 тисяч гривень. Не кожному інвестору це під силу на старті. Також існують доступніші фонди без обмежень. Фонди, де можна купити навіть один сертифікат. Це дозволяє розпочати інвестиції з 1000 або з 4000 гривень, що відкриває можливості для ширшого кола інвесторів. Одним з основних критеріїв для вибору інвестицій залишається очікувана дохідність. Доходи залежать і від фази розвитку фонду, і від вартості придбання сертифіката. Варто враховувати потенціал зростання ціни сертифіката, капіталізація, стабільність та розмір дивідендів. Кожен фонд має свою прогнозовану дохідність і порядок виплати дивідендів, який прописаний в офіційному регламенті фонду. Дохід від оренди розподіляється у вигляді дивідендів серед співвласників щомісячно.
Для порівняння, у більшості зарубіжних REIT-фондів дивіденди виплачуються раз на рік. Інвестору, який тільки починає свій шлях або планує розширити портфель, варто орієнтуватися не лише на показник дохідності, а й на такі фактори, як мета фонду та ідейна складова. Тому що важливим є розуміння цілі фонду, у що саме інвестуються кошти та яка перспектива реалізації проєкту. Деякі інвестори обирають фонди не тільки з економічних міркувань. Наприклад, попри всі ризики, багато хто свідомо інвестує в інжур житній, навіть до старту приватизації, оскільки вірить в реалізацію цього проєкту. Вони готові чекати, знаючи, що у період очікування їхні кошти працюють в ОВДП, а у разі скасування приватизації повертаються. А ще краще – розглядати кілька фондів одночасно. Так інвестор отримує і більшу стабільність, і можливість бути частиною різних напрямків української економіки. За статистикою, понад 50% інвесторів диверсифікують вкладення, обираючи 2 і більше фондів. Це дозволяє зменшити ризики, взяти участь у різних напрямках та відчути себе співвласником кількох стратегічних активів. Будь-які інвестиції поряд із потенційними перевагами несуть у собі ризики. Якщо говорити про приватизаційні фонди, тут ризики для інвестора мінімальні. Доки фонд ще не володіє об'єктами, капітал інвестується у військові ОВДП, які гарантуються державою. Єдиний реальний ризик у цьому випадку – валютний ризик, адже облігації у гривні. Стосовно інших фондів нерухомості, що уже володіють об'єктами, у такому випадку з'являються і інші ризики. Ризик зниження орендних ставок. Орендна плата – це основне джерело доходу фонду, тому зменшення ставок може тимчасово знизити дохідність. Ризик пошкодження об'єкта через бойові дії. Влучання ракети, уламків або дрона в об'єкт фонду. Наприклад, якщо об'єкт, який приносив дохід, буде пошкоджений, тимчасово орендні надходження можуть припинитися. У такому випадку управляюча компанія прийматиме оптимальне рішення щодо відновлення роботи об'єкта. Це може бути до залучення коштів від інвесторів або кредитування. Однак тут великим плюсом стає диверсифікація. Якщо в одному фонді є 5 або більше об'єктів у різних регіонах, то навіть пошкодження одного з них лише частково вплине на загальний дохід. Саме тому фонд Інжур Супермаркет націлюється на портфель із 100 плюс супермаркетів. Якщо з ладу виходить один, інвестор цього майже не відчує. Ризик зміни орендних ставок є набагато нижчим, ніж ризик фізичного пошкодження об'єкта. Тому що контракти з орендарями укладаються на 10 і більше років, умови фіксовані, наприклад, із мережею Сільпо підписують договір, за яким орендна плата – це відсоток від виручки, але не менше фіксованої ставки за квадратний метр. Навіть якщо супермаркет працює гірше, все одно буде гарантований мінімальний платіж, а якщо працює краще, фонд отримує більший дохід. Ризики левереджу – це ризики, пов'язані з використанням позикових коштів для фінансування інвестицій з метою підвищення прибутковості. Простими словами, коли фонд позичає гроші, щоб купити більше активів, REIT можуть використовувати додаткове фінансування у вигляді кредиту. Інвестиції за моделлю REIT набирають обертів в Україні, і приклад компанії Інжур яскраво демонструє, як цей інструмент є гідною альтернативою класичним формам інвестування. REIT-фонд – це екосистема, яка дозволяє тисячам українців долучитися до стабільного, прибуткового та юридично захищеного інвестування в об'єкти нерухомості. Компанія Інжур почала свій шлях без зовнішніх інвесторів, узявши на себе усі ризики запуску першого фонду Інжур 1001. У його рамках придбали будівлю і здану у довгострокову оренду мережі Сільпо. Унікальність полягала в тому, що об'єкт обміняний на сертифікати ще до запуску фонду, коли не було інвесторів, історії чи гарантій. Це був ризикований внесок у майбутню модель, яка тепер стала успішною та прозорою. Сьогодні компанія Інжур уже працює за повноцінною моделлю REIT. Почавши з одного об'єкта, самостійно профінансований, сьогодні команда Інжур управляє фондами, які підтримує усе ширша спільнота українських інвесторів. Так формується нова інвестиційна культура, прозора, доступна та орієнтована на довгострокову стабільність. Окрім того, REIT відіграє соціально-економічну
економічну місію, особливо у приватизаційних процесах. На відміну від стандартного сценарію, де великі гравці можуть монополізувати інвестиційні об'єкти, REIT дає змогу тисячам людей об'єднувати кошти і володіти комерційною нерухомістю на рівні з корпораціями. Це економічна демократія, реальна конкуренція на ринку. Коли люди об'єднуються через інжур, вони не просто інвестують, вони змінюють правила гри. Тож REIT – це не просто прибуткова інвестиція, це нова модель економічної участі, де кожен українець може бути частиною великих проєктів, мати стабільний дохід, безпеку та відчувати вплив на розвиток держави. Це стратегія довіри та відкритості і реальна відповідь на запит суспільства на ефективні і доступні можливості для інвестицій. Ми уважно читаємо всі коментарі, тож нам цікава ваша думка. Як ви ставитесь до формату REIT в Україні? Чи інвестували б ви у фонд, який володіє нерухомістю та приносить стабільний дохід від оренди? Або, можливо, ви вже маєте досвід подібних інвестицій? Друзі, 70% наших глядачів не підписані на наш YouTube канал. Ви допоможете у поширенні економічної свободи в Україні вашою підпискою на ціну держави, лайком цього відео та коментарем під ним. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.